Головною подією цього тижня можна назвати звернення президента, його щорічне послання до Верховної Ради. Чому це важливо? Тому що у нас немає концепції зовнішньої політики і, власне, те, що говорить президент, можна брати як точку відліку. Що було сказано? Було згадано про Європейський Союз, до речі, він йшов лейтмотивом по всій промові президента, про євроатлантичну інтеграцію, співпрацю з НАТО, про відносини з Сполученими Штатами, про політико-дипломатичні шляхи вирішення конфлікту на Донбасі і взагалі проти агресії Російської Федерації, проти анексії Криму. Тобто були згадані певні хабові моменти, які дуже важливі. Втім, не вистачило розуміння, куди рухається зовнішня політика взагалі і як вона співвідноситься, крім цих нагальних моментів, з внутрішньою політикою. Віхою тижня є обговорення пропозиції миротворчості а-ля Путін. Пан президент Росії запропонував, що він може погодитись на блакитні шоломи ООН на Донбасі за декількох умов. Це при тому, що минулих роки він блокував цю пропозицію в Радбезі, яка була подана Україною. Отже, його пропозиції. По-перше, лише на лінії розмежування і лише для того, щоб забезпечити безпеку і моніторинг з боку ОБСЄшників, які спостерігають. Все. Додаткові умови – це має бути погоджено з керівництвом ДНР і ЛНР, а також це має бути при тому, що будуть розведені тяжке озброєння. Було багато обговорень і Сполучені Штати певним чином сказали, що з пересторогою, але вітає такий формат, але не погоджується з його сутністю. Ну і, власне, Німеччина. Глава МЗС, якого відзначив, що добре, що ця ініціатива є, значить Росія намагається щось змінити свої позиції, і, можливо, це може бути приводом зняття санкцій. Українську позицію чітко озвучив пан Порошенко, виступаючи перед парламентарями своєю щорічною промовою послання. Отже, перша позиція. Місія має бути повноцінною і на всій території ОРДЛО, тобто від лінії розмежування по всій території. Друге, це те, що має бути включена також і ділянка неконтрольована українсько-російського кордону. Третє, така місія має бути виключно з принципами, керівними принципами миротворчості ООН, де прописано, що сторона конфлікту не може брати участі. Тобто ми можемо говорити про те, щоб Росія не брала в цьому участі. Четверте, ніяких узгоджень з бойовиками цієї позиції. Ну і п'яте, якщо навіть миротворча місія буде, то це не є підставою для скасування міжнародних санкцій. Пропозиція Путіна жодним чином не сприяє урегулюванню ситуації, лише консервуванню її і легітимізації бойовиків ОРДЛО. Українська позиція, хоча і повно відображає наше бачення, має дуже невеликі шанси пройти через ООН, через Генасамблею і тим паче через Радбез ООН. Верховна Рада прийняла закон про освіту. І тут є гарна і погана новина. Гарна – маємо більш прогресивний європейський орієнтований закон. Погана – в тому, що маємо проблеми з сусідами. Угорщина, Румунія і Польща відреагували на статтю в цьому законі, яка стосується навчання мови меншин. Закон вказує, що мови в нас меншин можуть навчатися в дитсадках і в початковій школі. Проте в інших варіантах забезпечується вивчення мови в нас меншин, хоча викладання буде українською мовою. Якщо Румунія і Польща сказали, що будуть моніторити виконання цього закону, бо українська сторона дала певні гарантії виконання і має певні європейські зобов'язання, то Угорщина сказала, що ми вставили ніж в спину, бо вона нам допомагає, а ми так поступаємо з їх представниками на території України. Я думаю, що важливо в цьому всьому мати наш національний український інтерес і дотримуватись, це дуже важливо навіть в контексті того, що ми маємо зараз з агресією Росії, але при тому, при всьому, треба говорити з сусідами. І не тоді, коли закон вже прийнятий, а на стадії його розробки. Все ж це можна було пояснити, роз'яснити і дійти певного консенсусу, щоб не було політичних демаршів. Пригоди молдовських військовослужбовців цілком заслуговують цього тижня на наступну серію мультика про козаків. Молдовський уряд приймає рішення про направлення 57 вояків до України на навчання Rapid Trident 2017. Натівське навчання, де, до речі, Молдова бере участь 96-го року. Президент Додон каже, що він як головнокомандувач не давав такого доручення і при тому він не дозволяє їм їхати в Україну. Уряд Молдови каже, що ми не дивимося на думку головнокомандувача і направляємо війська, які приїхали на ці навчання. При цьому Додон, президент, сказав, що я всіх покараю і проведу перевірки, і знайду, хто відсутній, і тому їм буде непереливки.
Це питання піднімалось і під час зустрічі українського і молдовського прем'єрів в Україні. Гройсман відмітив, що він за поглиблення співпраці політичної, і в тому числі і військової. А Філіп відмітив, що дуже прикре питання, внутрішнє питання, і що вони мають право самі надсилати війська, бо вони парламентська республіка, і що такі заяви Додона, вони не сприяють боєздатності молдовської армії. Новий голова місії України при НАТО Вадим Пристайко цього тижня вручив вірчі грамоти генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу. У багатьох було питання, чому, якщо указ про призначення Пристайка був прийнятий президентом ще в липні, пан Пристайко знаходиться так довго ще в Україні. І ось нарешті сталося. Сподіваємося, цей момент буде уже останнім кроком в цих дипломатичних непорозуміннях, чому немає голови місії. Нагадаю, що попередній голова місії був звільнений ще в травні 2015 року.